Газіфікація агрогородка Козловка у Світлогорському районі – подія довгочакана. Життєвіть давню мару жихару допомогла депутат Палати представників Національного сходу Республіки Білорусь Галіна Філіпович. В'язковці кажуть, зараз їх життя стане не просто зручним, а й справді сучасним. Починалося ще з 2010 року, коли сказали, що будуть вложити газопровод в Парічі, газифіцірувати великі ці дома трьохэтажні, щоб не підвозити газ. И в 2014 году у нас уже ложился газопровод со Светлогорска до Парич. И у нас 21 февраля было собрание, создали кооператив. И вот начались заявления от людей. Усяго газ буде подведений до 76 домов, в яких проживає прикладно половина насельництва агрогородка Козловка. Чекається, що усі необхідні роботи завершать у жнівні, а вже у вересні буде підключено газове обсталювання у домах. Ще один приклад депутатської допомоги у Чирковицькій середній школі ім'я Стефановського. Тут довгий час востро стояло питання заміни оконних блоків. У осінньо-зимовий період у особних класах температура складала усього 12 градусів. Заміна оконних блоків була першочерговою задачею. І, звісно, назріла необхідність звернутися до депутату Палати представителів Філіповичу Галині Васильівні. И спасибо ей, она дала запрос управлению образования Гомельского облсполкома. Нам были выделены средства для замены оконных блоков во всех учебных кабинетах. Велика увага надається і розвитку молодіжних ініціатив. На один з прийомів до депутата Палати представників Національного сходу Республіки Білорусь Галини Філіпович прийшла група школьників. Підлітки виказали пропонову об створенні у Світлогорську пляцовки для ролерів, скейтбордистів і велосипедистів BMX. Не пройшло й двох тижнів, як у райцентрі приступили до реалізації молодіжного проєкту. Апробувати спортивну пляцовку усі жадаючі змогли уже у День міста у вересні минулого року. Тут ты показываешь финты, всю красоту, все смотрят, все наблюдают, всем нравится. Я был, ездил в Речицу, ездил в Гомель, ездил в Мозырь. Площадка вот по такому вот лучше сделана здесь. В Речице то, что там большие сделано, оно, конечно, хорошо для скейтбористов, для скейтов. Это нормально учиться. Но здесь для начала самое лучшее. Особливо тут шматлюдно увечері. Молодь з користю проводить вольний час, а головне – популяризує серед одногодків спорт і здоровий лад життя. Дмитрий Котов, Марина Сєвєр'янова, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель», Світлогорський район.